обережно шахраї. В Івано-Франківську уже неодноразово група невідомих осіб проводила незаконні перевірки на підприємствах. Вони представлялися працівниками санстанції або ж фахівцями головного управління Держпродспоживслужби, після чого перевіряли медичні книжки працівників. Якщо ж документ був не у всіх, то зловмисники вимагали винагороду за непритягнення їх до відповідальності. Таких випадків зареєстровано близько 6. Особа, яка здійснює перевірку, вона повинна мати направлення на перевірку, має мати посвідчення особи, має мати відповідний наказ про проведення цієї перевірки. Тобто всі ті атрибути, які засвідчують її повноваження і підтверджують її особу для здійснення даної перевірки.